Доброго здоров'я, чистовані позирачі. Пойте зо мною назад забавити Vintage Story. Раз аж уже сте клинцнули на це відео, та пойте зо мною мало сюди требамося побороти з місними шкодниками. Прибився й до пшарєви бурий медвідь. Треба би його авать пігнати, гетавать забити. Раз їм пробував нього замітувати камінням, бо його відпужати, айбо лише його розмірігував. На щастя, перебравимося у желізну броню та потягатися із медвідем уже доста беру. Добити таку курту вадаску добреньки нараз підуть у діло. За первою мечеме шкуру з нього у гордію звестив, найся пропольоче. А за другое треба проварити солонину, бо інчаки скисне. Його й туйкимся нагадав, що та солонина, що в ня стояла у сусікові, та теж би її треба проварити. Це нагадування усім ткося обновив із майстарої версії. Туйка сира солонина зачалася псувати, та ж маєте запаси у ладі, та біжіть наскоренько проварити, оби пак то не пропало. Ну, далі мало побігав по газдівству, порозиравимося, що туй та як. Вижу, пчоли вже позаселяли другі камаки. Парада, скоро мож буде збирати. Далі бимся хотів ладити упутьовання. Треба си в путь наварити дащо їсти. Буду ладити колачі із ярцьової муки і з цибулю. А закінця печуть кулачі та вгативимся на нич домашняком. І так нікуди вже не буду низько йти, ну, та мож таку й у люлю. Чим йому став, насічу кулачі, кладуся в жеп. А тут іще се зварю шиковну рату ту з хріньом. Не думав, що кулачів ми буде мало, айбо не знав, якіня там будуть чекати небезпеки, та ліпше, знаєте, взяти помного, як помало. Лажуся йти у желізній броні, полотняну лише удома. Сяк буду много май помали бічи, айбо хоч не так страшно буде, аж натрафлю на деякого медвідя. Практика вказала, що полотняна броня доста читаво помагать від вовків, айбо з медвідем того помало. Біжу помалу, тяжко дишу. Та чи й запарує вам розказати, де дома іду та й нащо. Значить, у послідніх апдейтах поміняли, як фунгують корчі з ягодами. Майдавно сте могли корчик хоч де просто руками цяк вирвати та понести з собою домів. Та тот бися легко прийняв і радо приносив плоди. Ну вже як тепер то так не буде. Нові корчі будуть мати специфічні якості, поїни будуть майфайно родити, другі гірше, поїни будуть довго держати урожай, другі будуть шиковно утпадувати і гнити, айбо головне їх уже не мож просто пересадити. Мусай се вирізати скіпець із живого корча і посадити його дома. Но убито ті нові корчі знайти, та треба раз іти, знайти і нагенерувати нові чанки. Десь туди, де ще не був. Ну, та путюємо. Попутим забіг туй але до торговця, бо не тямлю, що він продавав. Указується, що мож купити шаблю із срібла. Вона і міцна, і ні в руку шкоди наносить, айбо коштує тільки грошей, які нігде чи не назбирав. Но, сесе го набити інтересна ціль на будучність. Попути натрафив їм ще на пару жил міді, що були не глибоко. Знавимо ж сякся стане, та нароком узявим іще й май міцну ташку, якраз на руду. Маломайдали такої на границі згенерованих територій, знайшов їм комбіновану жилу боракса та й свинцю. Свинцю ми треба буде пак на оболоки та сесе муса й брати. Закім копав, та й день ми втік. Треба би глядати, де перебити ніч. На благо такої попри мене з пещери видко було чиюсь зарвату хижу. Правда, то що знайшов у дну... Ой, та на хижу було мало чим похоже. Це була скорше авать тюрма, авать якась лабораторія. Довкола повно скляночок із шлеякими мікстурами, травами, ліками. Ну та й видко ж ткось був туй прив'язаний. Більше того, у пивниці є даже окрема камера, де було прив'язано повно людей. Подекуди з них ся туї обстали.
Не думав, що це була епін-тюрма. Видить, що той скорше пробували лічити людей від страшної іржі, котра була уразила цей світ. Найшов їм той якусь книгу. Требася у ню натягнути, доки ще не сплю. Це були записи Митра Арво, деякого школеного чоловіка із університета. Він пише за страшну руду, за чорну паскудь, котра вбивать урожаї. Пише за свої пусті, безхосинні проби хоч деякі побороти. Каже, аж дома кничі з того, що пробував не помагати згубити. По сякому страшньому читанньові ліг їм спати, так і туй. Коби мися лиш не наснили якісь кошмари. Зраненькамся викопав, зафриштикував і у путь. Бігом розникуючи нові ландшафти та й попитуючи землю на вміст мінералів і незамітивим якимся наконець дібрав у нові чанки. Стало слідно по корчом ягід, котрі вже визирали по-новому. Кроме нового візуалу, вид коші мав другі характеристики здоров'я. Убравим май здоровий корч чорної смородини та й витявим із нього скіпець. Мало-май дали трафився чорний медвідь. Пробуючи го вбити, забрівем мало-май у хащу та найшовим там лісові ягоди, котрі сокотили вовці. Утявим скіпець та й навтіки, нема одякуся з ними бити. Поблизь того найшовим полянку, де було дуже много лісових ягід. Сесе місто би треба затямити, та й може си пак даяк виціть нарвати ще? Біля тої поляни була дуже читава руїна, де нашкриптав мало кюстяної землі. Но епогеєм експедиції стали насіння рішкаші. Це велика нагода, бо рішкаша росте далеко-далеко на югові, та я бися не побізував так далеко за нею йти. Благо найшов їм туй. Що ми ще хибіло, ото сесь красний чорний камінь. Придумав їм себе, ж буду чинити стрижку на мурові із нього, та треба напхати вже бидовки можу. А й Бовчатовим натрафив на страшну оповістку. Читавий темпоральний шторм ся близить. Треба думати, баці встигну домак добічи домі. Мушу попробувати. Дуже мися не хоче, обиня шторм застав так де туй далеко, у дикости. Біжеме. Фух, уже видко моє озеро, видко моє обшаря, устихим. Треба раз порозмітувати жибів добреньки, а чимся зачне шторм та буду годен добічи в капличку. Посадив їм нові корчі попід муром та й попід нову хижу. А за єнну вижу аж прийняла мися єдна яблунка зад хижі. Буду мати красний сад. Далем учинив пару нових камаків та йду збирати урожай меду. Правда, лише йому встиг розломити перший камак, як світом яло крутити і кривити. Зачався темпоральний шторм. На благо був їм таку й туй під каплицю, та не треба було далеко втікати. Заперемся у дну і чекавим, коли ся кінчитися біда. Заки чудні фраси ковтали у двері і просилися дміні у дну. Шторм ся кінчив, а я ся нагадав, що брати йому доста читаву броню, та йдуся попробував поругати з цими двома, що ся обстали. Указалося, що я ще доста жіван, айбо і сі двоє фрасів не принесли ми нич хосенного. Ніч ся ще не кінчила. Ліг їм спати уже у хижі. Хі, сяким дрімав онь до полумне. Ей, бо се сплюха ноці, нє? Подоганявимся по обшарюві за небажаними нічними гостями, давим си вина та пішовим дошорити стрижку на мурові, на котрум приніс каміння. Але, никайте, файно визират. Далим си поклав у хижі гурдів, зцідивим у нього пчолиний сот, що міг перед тим позбирав, діставим пару дарабів вощини, застанеми на дві нові свічки. Якраз коїм клав їх плавити та поковтали ми у двері змериговані пчоли. Перебачте, айбо одну вас не пущу.
Потому як поплавилися свічки та горницьмися обстав замащений на нич. Ей, усьомуся вже чи істи варити не буде. Ну та що, це був добрий епізод. Попутювались ми далеко, знайшлись ми нові корчики ягід, знайшлись ми чудну миттєву лабораторію, но найголовніше, наплавились ми свічок, а значить, у слідуючому епізодові є смисл розникати обновки у ковальському ділові і начинитися нові лампуші. А раз будемося відкланювати. Красно дякую, майтеся.